Щороку поліція Монреаля розслідує до 250 злочинів, пов'язаних із расовою нетерпимістю. Більшість із них направлені на євреїв та мусульман. Корі Флейшер вирішив із цим боротися. Вже 9 років щодня він знищує антисемітські та расистські графіті, що знаходить у Монреалі та його околицях. Корі вважає, що стираючи такі малюнки, він стирає і частинку ненависті. На свою боротьбу він витрачає весь вільний час та гроші. Чоловік створив рух під назвою «Зітри ненависть» і тепер має послідовників по всьому світу. Ми різні, але ми всі рівні.